Вітаю вас! Мене звати Тетяна Орлова і це «Особливий випадок». Сьогодні у випуску. Бордель у Літині. Організатору нелегального бізнесу оголосили про підозру. Вогонь приборкав, а сам загинув. У лікарні помер рятувальник Якушинецького підрозділу. 30 згортків із наркотиками у центрі міста. Вінничани впіймали закладчика на гарячому. Півроку на свободі гуляв організатор борделю у Літині. Нелегальний бізнес громадянина Туреччини правоохоронці накрили у грудні минулого року. Проте у Вінницькому суді його відпустили під особисте зобов'язання. Під час досудового розслідування детективи встановили – іноземець надавав послуги далекобійникам місцевими дівчатами. Слідство з'ясувало, що сутенер шантажував жінок. Нещодавно громадянину Туреччини оголосили про підозру. Яке покарання може отримати? Тримати 66-річний сутенер, розкажемо далі. У Вінниці судитимуть громадянина Туреччини, який змушував дівчат до проституції. Нагадаємо, у Літинському районі сутенер орендував мотель і влаштував будинок розпусти. Там змушував жінок обслуговувати далекобійників з Туреччини та Болгарії. У грудні 2018-го іноземця викрили вінницькі поліцейські. За відмову займатися проституцією сутенер шантажував бранок. Погрожував викласти відеокомпромат у мережу інтернет. Більшу частину грошей, отриманих дівчатами від клієнтів, утримувач борделю клав собі в кишеню. А це від 1,5 до 2 тисяч гривень з кожного. На даний час нам відомо про більше 10 жінок, серед яких одна неповнолітня, які дали покази про те, що даний громадянин Турції заставляє надавати послуги сексуального характеру. З якою метою ви перебуваєте тут? Зустрічаюся з коханим. На час досудового розслідування іноземці обрали міру запобіжного заходу – особисте зобов'язання. Прокуратура оголосила підозру за 3 частинами статті 303 Кримінального кодексу України – сутенерство. Йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Днями матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом направили на розгляд суду. Гасіння сухостою обернулось трагедією. Пожежники Літина отримали повідомлення – горить суха трава неподалік Рибачого. Виявилося, вогонь охопив поле зі стернею. Приборкували його пожежники майже годину і не дали перекинутися на розташований поблизу лісовий масив. А вже після ліквідації пожежі рятувальнику з Якушинецького підрозділу Анатолію Слободянюку стало зле. 22-річного хлопця швидкою доправили до Вінницької лікарні, але врятувати йому життя медикам не вдалося. За неофіційною інформацією, Анатолій отруївся продуктами горіння. Однак остаточну причину смерті рятувальника має встановити експертиза. У нас особовий склад весь підготовлений до дій за призначенням. Бійці постійно проходять обстеження медичне перед заступанням на чергування, міряється тиск і всі інші. Не врятували медики і 79-річну жінку. Вона теж стала жертвою вогню. Трагедія сталася у селі Вишківці Немирівського району. Горів сухостій. До прибуття рятувальників гасити пожежу місцева жителька кинулася самотужки. Утім, сили були нерівні. Жінка отримала опіки 80% тіла. У полум'ї опинився і один із вагонів електрички Козятин-Жмеренка. Пожежа сталася неподалік села Тартак. Про це повідомила прес-служба головного управління ДСНС у Вінницькій області. Горів вагон у хвості потягу. На щастя, пасажирів у ньому не було. Тож обійшлося без постраждалих. На місце події одразу прибули рятувальники та пожежний потяг. Спільними зусиллями вогонь вдалося приборкати. На думку експертів, причиною задимлення хвостового вагона електропоїзда, ймовірно, стало занесення вогню невідомими особами. Під час огляду потяга з'ясувалося, що двері службового тамбуру кабіни керування були напіввідчинені. Та спрацювала охоронна сигналізація. Розслідування обставин надзвичайної події продовжується.
Аварію та шоу влаштував кермувальник під кайфом у центрі міста. Водій Opel Omega, будучи у наркотичному сп'янінні, зіткнувся з автомобілем Renault біля перехрестя проспекту Коцюбинського з вулицею Київською. На щастя, унаслідок ДТП ніхто не постраждав. Але горе водій, як свідчить, зокрема, відео у соцмережах, добряче розважив як перехожих, так і патрульних. Наразі на чоловіка складено адмінпротокол як за скоєння ДТП, так і за кермування авто у нетверезому стані. А от водійці Нісана, схоже, заважав світлофор на перехресті Барського шосе та Келицької. Кермувальниця мчала на великій швидкості та, не впоравшись із кермуванням, наїхала на опору світлофору і знесла металеву огорожу. У результаті патрульні винесли громадянці постанову та склали адмінпротокол. Окрім того, водійка Нісану сплатить штраф за пошкодження комунального майна. Бажання отримати щось задарма часто густо штовхає людей на необдумані вчинки. Змушує ганятися за різними розпродажами, нібито вигідними пропозиціями та акціями. Про одну із таких вінничанам нещодавно розповідали у різних месенджерах. Пропонували безкоштовні кросівки відомого спортивного бренду та ще й футболки на додачу. Скільки вінничан скористалися підозрілою пропозицією, розкажемо далі. Adidas дарує 3000 безкоштовних пар взуття та 1800 футболок. Усе, щоб відсвяткувати своє 95-річчя. Ось таке повідомлення і не одне надійшло у месенджери більшій частині працівників нашого телеканалу. А ще чималій кількості наших друзів та знайомих. І тут почалося. Дзвінки із запитаннями. Чи правда можна отримати брендову халяву? На сайті знаходимо інструкцію. Треба відповісти на кілька простих питань, як от. Присутність у гардеробі речей від Адідасу, готовність рекомендувати бренд друзям. А також прохання поширити інформацію про акцію та залишити свої дані для отримання подарунка. Отримайте безкоштовне взуття на сайті. Насолоджуйтесь і дякуйте мені пізніше. У нашому випадку імені доброчинця в телефонній книзі немає. Ні про що не говорить і фото, тож телефонуємо. Це в мене якийсь спам був, якщо чесно, так що я перепрошую. Від якогось непонятного номера, і потім воно почало автоматично розсилатися. Я відкрила, воно автоматично розіслалося. Стає цікаво, чи знають про акцію городяни і скільки з них вже очікують на несподіваний подарунок. Все друг створив групу і в цю групу кинув всі повідомлення, хоча сам потім вибачався і видалив. Чоловіку прийшла, він просто сказав, мабуть, не ті думки були на даний момент, того й ніяк не відреагували. До нас не приходило, але все ж таки, я думаю, ми трошки люди розумні і не повелись би на таку штуку. Приходило два повідомлення від товаришів своїх. Я не звернув на то увагу і подумав, що там, напевно, якийсь розводняк. Щоправда, на інтернет-сторінках офіційних представників торговельної марки жодного слова про благодійну акцію. Знаходимо лише попередження. Не перенаправляйте повідомлення, не заповнюйте анкети, не відкривайте посилання. Це шахрайство. Як з'ясувалося, хвиля повідомлень про небувале святкування компанією свого дня народження вже прокотилася Білорусю. Наразі накрила Україну. Подібні спами можуть стати причиною великих проблем. Користувач може втратити доступ до своїх акаунтів у соцмережах. З його банківських рахунків можуть викрасти кошти. А також особисті дані можуть опинитись у загальному доступі. Інтернет-розсилки про космічні знижки на будь-який товар та ще й з купою безкоштовних подарунків вінничани отримують щодня і не один десяток. Не потрапити на гачок шахраїв допомагає елементарна обережність. А ще тверде переконання у тому, що безкоштовний сир буває лише в мишоловці. І знову пожежа у селі Губник Гайсинського району горіла ферма. Приборкувати вогонь на двох автомобілях приїхали 10 вогнеборців. Як з'ясувалося, приміщення вже давно не використовується. Аби загасити вогонь, знадобилося 2 години. Рятувальники припускають, загорілося після того, як у будівлю влучила блискавка. До 8 років за ґратами із конфіскацією майна.
Такий вирок загрожує мешканцю Гнівані, який викрав авто із подвір'я одного із місцевих жителів. Однак натішитися чотириколісним трофеєм молодику не вдалося. Невдовзі його затримала поліція. Як зізнався зловмисник, того дня він добряче випив. Аж тут на шляху йому трапилася машина. Двері були відчинені, ще й ключі знаходилися у замку запалювання. Тож довго не роздумуючи поцупив авто, щоб доїхати додому. До речі, це не перший його злочин. У свої 25 років чоловік уже має кілька судимостей і нині перебуває на випробувальному терміні. Наразі молодик знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці затримали главаря банди, що упродовж 3 років грабувала ювелірні крамниці по всій Україні. За словами першого заступника начальника департаменту карного розшуку Національної поліції України Сергія Прученка, підозрювані завжди використовували ефект несподіванки. Заходили у формі правоохоронців, чим збивали з пантелику працівників закладів. Потерпілі не встигали натискати на кнопку тривоги. Окрім того, злочинці використовували вогнепальну зброю та тікали з місця на швидкісних авто. Відзначилася банда і на Вінниччині. У Гайсині напала на низку магазинів прямо під час святкування Дня міста. Швидко зайшли у магазин, погрожуючи автоматами, викрали 5 кілограмів золота. Вийшли. Туди на виклик вилітає поліція охорони. Злочинці у цей час проїжджають квартал і так само нападають на другу ювелірку. Туди виїжджає другий наряд поліції охорони. Банда знову проїжджає квартал і нападає на третій магазин. Вони настільки все відпрацювали, визначили ролі та дії кожного, що їхній напад тривав до 2 хвилин. Організатором банди виявився раніше судимий 35-річний житель Первомайська Миколаївської області. Він використовував засоби конспірації, змінив стиль життя та зовнішність. Оперативникам вдалося встановити його місце знаходження у Києві. Затримали грабіжника бійці корду. Під час обшуку у будинку поліцейські виявили зброю, пристрій для глушіння сигналу, рації, силіконові маски-балаклави, які повністю змінюють обличчя людини та тактичну форму. Затриманому світить до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. У кращих традиціях городництва вирощував коноплі мешканець Ямпільського району. У теплиці рядочками висадив 100 кущів. Доглядав, судячи з усього, не гірше, аніж господині огірки. От тільки зібрати омріяний врожай не встиг. Його опустила під ніж бригада прикордонників разом із правоохоронцями. На конопляну плантацію навідались під час санкціонованого обшуку після отримання оперативної інформації. Горе-садівника затримали до з'ясування деталей та відкрили кримінальне провадження. Посеред білого дня в одному з вінницьких дворів сусіди помітили незнайомого юнака, котрий метушився та підозріло оглядав територію. Я побачила, що якийсь молодик крутиться біля під'їзда, дивиться в телефон, але телефон в нього не для того, щоб спілкуватися там чи щось читати. Це точно було для того, щоб відвернути увагу, нібито він там просто шукає когось там чи з кимось спілкується. За словами свідків, хлопець приблизно 20 років попрямував у внутрішній двір до дитячого майданчика. І він походив, подивився, видно, шукав отвір, куди можна цю штучку запхати. І на 3-му поверсі вже за ним спостерігав мій сусід. Він вибіг, цей почав бігти туди донизу, як до сніжинки, і кричати: «Не трогайте мене, я більше так не буду!» На місце події одразу викликали патрульних та слідчих. Вони опитали свідків та затриманого. Розмовляти на камеру той відмовився. На запитання, що робив у цьому дворі, відповів: «Нічого, віддихав. Я не маю бажання з вами розмовляти, давати інтерв'ю». Далі поліцейські огородили місцину та почали обшук затриманого. З його сумки дістали більше 30 різнокольорових згорточків. Що у них, стане зрозуміло після експертизи. Наразі поліція з'ясовує всі обставини події.
Забезпечувати спокій на вулицях міста відтепер будуть бійці Нацгвардії України. Хлопців у військових одностроях містяни зможуть побачити у різних районах. І це не надзвичайний стан чи прихована загроза. У Міністерстві внутрішніх справ анонсували, нацгвардійці будуть патрулювати самостійно. До цього часу вони виходили на чергування разом із копами. По всій державі у піше патрулювання вийшло 2000 нацгвардійців та 100 службових собак. На сьогодні це всі особливі випадки нашого краю. З вами була Тетяна Орлова. Зустрінемось за два тижні у цей же час на телеканалі «Віта».